Вони поговорили вперше. У четвер Джо Байден зателефонував Володимирові Зеленському. Розмова тривала близько години. Говорили про реформи, про подолання корупції. Американський президент наголосив на важливості їхнього продовження, бо це головні передумови для євроатлантичної інтеграції України. Говорили і про ковід, а ще Джо Байден сказав, що знову чекає можливості відвідати Україну і згадав свій виступ в українському парламенті. Та найголовніше, що президент Сполучених Штатів запевнив у беззаперечній підтримці суверенітету та територіальної цілісності нашої держави на тлі російської агресії в Криму та на Донбасі. Збереження режиму повного припинення вогню є запорукою продовження важких, але дуже необхідних переговорів у мінському та нормандському форматах. Вкотре наголошу, наша армія здатна дати відсіч будь-кому. І це посилює наші позиції для врегулювання ситуації дипломатичним шляхом. На цьому шляху ми маємо повну та незмінну підтримку всіх. Підтримку міжнародних партнерів України, зокрема Європи і Сполучених Штатів Америки. І одним із підтверджень цього є розмова, яку я провів з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Ми детально обговорили ситуацію на Донбасі. Президент Байден запевнив мене, що Україна ніколи не залишиться наодинці проти агресії Росії.